Доброго дня! Давайте поговоримо про СМС та ММС-розсилку. Уявіть, що у вас є ресторан, а в ньому нове меню. А ще, як гарний господар, ви маєте список телефонів ваших постійних клієнтів. Давайте повідомимо їм про нові десерти. Для цього зручно скористатися СМС та ММС-розсилкою. Адже ця послуга дозволяє через зручний веб-інтерфейс легко, швидко, економно надсилати багато СМС та ММС-повідомлень. Завантажуємо сторінку «Мій Київстар». Вводимо логін та пароль. На сторінці «Огляд» у таблиці «Структура особових рахунків» обираємо «Особовий рахунок». Натискаємо на абонентський номер, з якого будемо розсилати повідомлення. Та обираємо «Огляд послуг» у меню, що відкрилося. На новій сторінці знаходимо пункт «Послуги для організації» та натискаємо на посилання «Керування розсилкою СМС та ММС». Вуаля! Ми потрапили у розділ «Створити розсилку». Отже, створюємо. Обов'язкові поля помічені червоною зірочкою. Обираємо тип розсилки та вводимо альфанумеричне ім'я відправника. Це ім'я, яким буде підписане повідомлення. І тут доречно ввести, наприклад, назву вашого ресторану. Пишемо текст повідомлення. Або, якщо це ММС, додаємо мультимедійні файли. Натискаємо «Продовжити». Тепер вводимо номери телефонів ваших клієнтів, отримувачів розсилки. Або, як я зараз, завантажуємо файл із номерами їхніх телефонів. Щоб повідомлення надсилалися у зручний для вас час, задаємо «Розклад розсилки». Відправимо тестове СМС або ММС на обраний номер, щоб перевірити введену інформацію. Чудово! І ось хвилююча мить. Натискаємо кнопку «Запустити розсилку». Що таке? Де наші СМС? Але ж ми вказали точний час відправки повідомлень. І в нас ще є хвилинка. Підрахуємо, які головні зручності ми отримуємо. Економія часу. Ми з вами щойно створили розсилку лише за кілька хвилин. Оптові тарифи. СМС дешевше до 3 разів. Статистика. Ми можемо отримувати детальні звіти щодо статусу доставки повідомлень та бачити історію розсилок. Розклад розсилки. Ми задаємо відправлення у зручній для нас час та день. Інформування про новини, акції, знижки, привітання зі святами, запрошення на події, наради. Все це зручно робити за допомогою розсилок. У результаті маємо збільшення продажів, покращення іміджу, встановлення нового рівня сервісу. Розсилку не обов'язково робити самому. Це завжди можна доручити вашому співробітнику. Підключити послугу можна у центрах обслуговування абонентів. Дякую за вашу увагу. До зустрічі! О, нова колекція м'ячиків для гольфу.